Організатори виставки – Ротарі клуб «Миколаїв» та Асоціація рідерів туризму Миколаївської області – обрали для експозиції це село на кордоні з Одещиною невипадково. Саме на Коблівське узбережжя намагався висадитися перший десант загарбників на початку повномасштабної агресії. Для підняття духу українського, для підняття настрою і для того, щоб озброїтися і сміливо йти на подолання тих проблем, які сьогодні є у кожної громади, у кожному селі, у кожної людини, звичайно, це надважливо. І ми дуже дякуємо організаторам цього заходу за те, що вони вирішили зупинитися і свій шлях прокласти саме через наш населений пункт, показати цю надзвичайну виставку цих робіт. Це дуже важливо. Також Світлана Талоха побажала організаторам виставки поширити всі карикатури у вільному доступі в інтернеті, щоб усі бажаючі, зокрема жителі Коблева, могли їх побачити. Менш ніж за місяць після відкриття 6 травня в Одесі виставка побувала у Миколаєві, Києві та Чернігові. Звичайно, виставка динамічна, я від цього дуже радію. Коли ми починали, це було десь 200 робіт, а зараз ми вже перейшли за 300 і поповнюється. Ініціатором виставки став одеський журналіст Олександр Федоров. Ко мне позвонил один художник, друг, и сказал, что в настоящий момент, это было в начале марта, рука не поднимается рисовать закаты, рассветы, одесские пейзажи, одесские улочки. Вот, и тогда ему посоветовал нарисовать какую-то картину на антивоенную тему и сказал, что другие художники подключатся. Ну а с учетом того, что карикатура, пожалуй, самое выразительное средство, может быть, средство антивоенной пропаганды, то вот и родилась идея организовать конкурс. Поширили заклик до участі у конкурсі через міжнародні ротарі-клуби. 4 червня в американському Х'юстоні відкрився міжнародний конгрес ротарійців. Ця виставка представлена й там. А потім, в середині июня, ми з цією виставкою їдемо по європейським клубам, ротаріанським клубам, по цим містам. Починаємо Краков, Вроцлав, Варшава, Берлін. Вот, ну и другие города. Вот буквально пару часов назад позвонили с французского Нанта, что они хотят эту выставку видеть. Школяр Михайло був на цій виставці у Миколаєві 2 тижні тому. Приїхав і до Коблево та разом з мамою допомагав організаторам. Каже, що з ворога можна кепкувати. Мені здається, що можна. З інших людей, які нас вбивають. Ми з них сміємося, тому що вони нікчемні. Наступного тижня виставка знову відвідає Одесу. А 1 червня, коли вона була у Чернігові, муніципалітет цього міста ініціював дитячий конкурс карикатур або коміксів. 7 червня, говорить співорганізаторка виставки Тетяна Чичкалюк, будуть оголошені умови цього конкурсу. Але такий сміх у нас такий, знаєте, трошки пригнічений, тому що це ми рахуємо свою роботу як інформаційний фронт. А все це робимо для того, щоб потім тут саме в Коблево, на нашому сонячному берегу, зібратися для того, щоб щиро сміятися, зустрічати ті вітрила, на які ми очікуємо, де прибудуть наші герої, захисники, прибудуть щасливі діти. І я в це вірю, і я знаю, що це буде і буде скоро. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.